Привіт, маємо нове надходження монеток. На цей раз це просто ходячка СССР до реформи по 5 копійок. Тут буде десь 15 монеток. Купив за недорого, 50 гривень плюс доставка вийшла 75 гривень. Ну, тобто вийшло по факту по 5 гривень за копію, за монетку. Можна за деякі там за дорого, за деякі побачимо. Деякі я купив в жахливому стані, тільки за них купив. Ну, зараз подивитись. Отож, ось лот на Віоліті. Дивимось. Ось він. Куплений за 50 гривень. Давайте відкриємо. І подивимось. Тут не все видно. 30-ті роки, 40-ві роки, 51-й рік. Один з років, який мені потрібно. Тут, здається, 36-й. Ну, може його око мене обманювати. Далі 30-й, 43-й, 46-й, 49-й, 53-й, 31-й, 46-й, знову 49-й. І тут не видно, що за роки, буде сюрприз. Ну, скоріш за все, це роки вже після 35-го точно. Тому вряд чи там буде щось. Ну, це от 36-й рік, дуже жахливий стан, і 51-й. В принципі, вони у відмінному стані коштують десь по 300 гривень. А в цьому вони, напевно, так і коштують по 5 гривень, да? Ось, тут одна монетка, 2, 3, які до 35-го року, якби. От, поможете по гербу побачити. Ну, власне, це все лірика, давайте перейдемо до лота. Ось так вони запаковані, індивідуально, по 2-3 штуки, напевно. Туалетний папір, звісно, як ж без цього. І давайте я виймаю потихеньку і знову повернусь до вас. Ось такі монетки в розпакованому вигляді. Сюрпризів тут не сталося. Мені кілька монеток, що потрібні, тут немає. Але такі, якби серйозних сюрпризів. Це там монетка 50-го року виявилася, але вона в такому стані, що вона і так десь гривень 80. Ось монетки трошки ближче. Макрофото взяв. Страшно скородовані. Будемо сподіватися, що не зовсім гроші на вітер. Все-таки побачимо результат після миття. Поки що ця монетка може бути тільки як затичка в колекції. Цей 49-й хтось намагався чистити явно. З 50-й, 51-й. Ну, стан нехті, скажімо так. Ну, побачимо, що з того вийде. Перше, зворотну сторону. Ось зворотна сторона. Загалом по ній ви можете орієнтуватись, які монетки якого періоду приблизно є. Тому що герб мінявся. Ну, цей 36-й рік, звісно, страшнючий. Ай-яй-яй. Страшніше, ніж на фото виглядав. Так, і ось так само далі. 40-ві роки пішли. Вже пізні 40-ві стрічок додавалось. Ну і вже 50-ті роки. Ось. Ну, що ж, побачимо, що буде далі. Зараз я їх, напевно, закину спочатку в трилон Б і побачимо, що з них буде за пару днів. Можна, звичайно, в ортофосфорну кислоту, напевно, в якийсь миючий засіб домашній, що швидко миє. Ну і, напевно, що зроблю
повільно, але може краще це буде, ніж просто швидко це зробити. Бо як би заради, власне, 36-го і 51-го року, так, я її, в принципі, і брав цей лот. Просто в мене немає чим поки що краще замінити це діло в колекції. А тоді подивимося, що вийшло після мийки, коротше кажучи, і подивимося, що, які ще монетки в мене є. Отож, пройшло трошки часу, і ми маємо ось такий результат. Чудо, звісно, не відбулося. Давайте подивимося поближче, які монетки стали після чистки. Що ж, пройдемося знову по монеткам. Як бачите, там, де була зелень, є ями. 31 рік, такі поганенькі. Ну і 36 рік. Чудо з ним не сталося, як бачите. Але хоча б так. Ті монетки, що були нормальні, ті є нормальні. Ті, що були з зеленню, на їх місці є ями. Ну, зелень куприту прибрався. В принципі, робилась чистка наступним чином. Ну, спочатку просто миття. Зубна щітка з водичкою. Потім фтрилон Б від доби до трьох в деяких випадках. І після цього, відповідно, содовою кашицею протер, щоб нейтралізувати нетрилон. І в деяких випадках довелося попрацювати йодом, щоб забрати почервоніння. Бачите, якби 50-й рік і 51-й рік. 51-й трошки краще, 50-й взагалі дуже коцана монетка спереді. А зараз давайте перевернемо, подивимося, що позаду буде. Ось тепер другу сторону дивимося. Після, власне, трилону і соди, йоду, ну тут ще на 36-му році, схоже, йодом треба попрацювати. Я зачистив вже, вони вийшли такі матові дуже світлі монетки, зачистив їм Мазюлок від МВ для металу. І відповідно вони вийшли вже отакими, де-не-де різний результат, звісно. Через пару тижнів оце я знімаю, дознімаю це відео. Вони потемніли і почали набирати патину вже самі. Аміаком я патину не набирав. Ну, як бачите, 50-й рік в даному випадку в досить непоганому стані ззаді, 51-й. Але бачите, раковини червоні вилізли, треба їх нейтралізувати. Ну, а 36-й рік, як бачите, позаду взагалі, ну, якби чудо не сталося, ну, поки що буде як закривати отвір колекції, так би мовити. А зараз перейдемо до моєї колекції. П'ятикопійчних монет радянських, починається у нас з 24-го року. Якби монетки в мене є 24-го року, але лише з плоским земним шаром, ніби це називається. Далі йде 26-й, пропущений 27-й, який є дорогим, 28-й в такому стані більш-менш, 29-й, теж більш-менш, 30-й, 31-й. До речі, щодо 30-го, ось є така монетка вштемпельна, в штемпелі практично, якщо видно. Я її сховав в холдер, звісно, ось так ось. 31-й, 32-й в мене тільки в поганому стані трапився, відповідно 33-й пішов дорогий уже, дійшли ми до 35-го року, який в мене є лише з новим гербом. Далі у нас 41-й, 43-й присутні, відповідно 46-й, 49-й. Треба подивитися, яка краща монетка 49-го року, та що зробили, чи це що є, 50-й рік в кращому стані, але теж поїджено. І ось
52-й рік, 51-й рік піде сюди. І 36-й рік в тому стані, що є, також. 53-й є, 54-й, такому нормальній кабінетній патині. 55-й нормальний стан, 56-й. 57-й, на жаль, знову коцано, треба шукати нормальну монетку. І далі пішли 61-й. 58-й у мене природньо немає, копію я теж не буду ставити. 61-й, 62-й, 61-й тут в штемпелі. І йдемо далі. Відповідно, дорогі роки до 74-го теж нема. Починаємо поки що 74-й. 75-й ще немає, 76-й. Ну, пізній Радянський Союз я хочу замінити наш монети в штемпельному блиску. Якщо знайду, 79-й, 71-й, 82-й. В принципі, після 74-го року це все дешеві монетки. Тільки у нас є, можливо, там різновиди якісь, 86-й, 77-й, 88-й. Відповідно, 89-й, 90-й роки, 91-й штемпельний блиск. І перевернемо, подивимося 90-й. Маєте знати, що він буває з буковками, без буковок. Звісно ж, в мене 90-й рік без букви, а 91-й з буквами М і Л. 91-го без букви нема, тобто дорогий у нас 90-й з буквою М. І дорогий 91-й без букв. Але довести, що це без букви, досить тяжко, оскільки підробок багато. Ну ось так то. Така приблизно у мене колекція монеток. І, ну і ще там трошки більше є. На цьому дякую, до побачення.